В українських родинах переважно розмови по телефону з членами родини, які є не вдома, починаються з питання, чи ти не голодний, чи ти маєш що їсти. І, звичайно, молодим людям, там, дітям, підліткам це питання незрозуміле і навіть дратує. Чому моїх тата і маму там не цікавить якісь мої інші здобутки або ще якісь важливі речі, які відбулися сьогодні або днями, а цікавить це і кожного разу, скільки б не було розмов. Ну, для мене це такий самий, може, такий простий, яскравий, практичний прояв того, бо я думаю, що це пов'язано. З тим, ті люди, які цього не бачили, все одно до цього причетні і це на собі відчувають. Nell'Unione Sovietica fra il 30 e il 34, grosso modo, c'è stata una situazione generale di grande disagio alimentare, con alcune carestie, non una sola. Questo nell'arco di circa 4 anni. C'è stato poi un fenomeno estremamente specifico, che se uno lo confonde con gli altri perde questa specificità, che è stato l'Holodomor ucraino. L'Holodomor ucraino comincia grosso modo nell'autunno del 32 e finisce nell'estate del 33, è quello che fa più morti, circa 4 milioni si pensa oggi, e la maggioranza di questi 4 milioni di morti sono morti in 2 mesi, perché naturalmente man mano che finivano le scorte di cibo la gente si arrangiava ammazzando animali, mangiando cose selvagge, naturali. Per marzo-aprile era finito tutto, c'è un picco di morti straordinario tra aprile e giugno. Io direi che per capire lo sfondo, che è quello che mi è stato chiesto, sicuramente i rapporti fra le campagne ucraine, ma non solo, fra le nazionalità dell'impero russo e Mosca e San Pietroburgo, che era allora la capitale, erano rapporti abbastanza conflittuali, non estremamente, ma abbastanza conflittuali già da prima della Prima Guerra Mondiale. Come in tutta Europa, la Prima Guerra Mondiale fa esplodere le rivendicazioni nazionali anche nell'est Europa. La cosa nuova che c'è nell'impero russo è che un partito, che poi sarà il Partito Comunista, ma il nome viene dopo, decide per la prima volta di usare le agitazioni nazionali e quelle contadine per arrivare al socialismo. Questa è una cosa molto nuova, perché tradizionalmente nazionalismo e rivendicazioni contadine erano considerate antisocialiste dal marxismo classico, la grande invenzione di Lenin e Stalin, cioè di usare contadini e nazionalità per prendere il potere. Naturalmente, quando uno usa contadini e nazionalità per fare un regime, per andare al potere e voler costruire poi il socialismo, sa che ha usato delle forze che erano contro il vecchio sistema, il vecchio ordine, perché volevano spartirsi la terra, perché volevano più autonomia da Mosca, volevano più autonomia per la lingua e la cultura ucraina, ma anche la bielorussa, per dire. Le ha usate per abbattere un vecchio sistema politico, ma sono forze che non vogliono poi il sistema socialista. Quindi c'è un problema di un potere politico che è andato al potere sfruttando forze che hanno fini diversi, non so se la cosa è chiara. Allora, questa contraddizione esplode già alla fine della guerra civile, quando i comunisti iniziano a pensare di costruire il socialismo, cioè di non dare più la terra ai contadini. Se voi pensate, dare la terra ai contadini vuol dire fare piccola proprietà, per un comunista questo non ha senso. Iniziano a pensare di fare le comuni, le grandi fattorie collettive, e già allora c'è una fortissima resistenza armata, perché c'erano i fucili e le armi della guerra civile, della prima guerra mondiale, che costringe i bolscevichi, cioè i comunisti, a fare una ritirata, che sarà la nuova politica economica, che dura, come voi sapete, dalla fine della guerra civile, dal 21-22 fino alla fine degli anni 20, in cui, questa è una cosa interessante, si ritorna un po' sulle posizioni iniziali, si dice abbiamo fatto la rivoluzione grazie ai contadini e alle nazionalità, diamo ai contadini e alle nazionalità delle cose. Per esempio agli ucraini viene data la possibilità di sviluppare la lingua, di avere un'autonomia abbastanza vasta, di costruire un popolo ucraino. Cioè negli anni fra il 22 e il 28 gli ucraini effettivamente hanno degli anni in cui possono svilupparsi, e lo stesso vale per i contadini.
Il problema è che Stalin, alla fine degli anni 20, e questa è la prima decisione fondamentale, decide di costruire, di tornare a provare a costruire un sistema socialista. E per costruire un sistema socialista lui deve naturalmente collettivizzare le terre. Siccome per i contadini la rivoluzione era stata prendersi loro le terre, credo la cosa sia abbastanza ovvia, io ho fatto la rivoluzione per prendermi la terra dal signore, adesso viene lo Stato e dice vuole la mia terra, per me è controrivoluzione, cioè lo Stato sta prendendo il posto dei signori, diciamo così. Tant'è vero che voi trovate nei rapporti della polizia politica che tutti i contadini, non solo quelli ucraini, anche quelli russi, bielorussi, definiscono questa collettivizzazione seconda servitù, cioè un ritorno alla servitù che c'era stata in Russia fino al 1861. Quindi le politiche di Stalin provocano un'opposizione contadina fortissima, che rispetto a quella guerra civile è disarmata, perché lo Stato ormai aveva preso tutte le armi, però è violentissima. E soprattutto si concentra ovviamente nelle zone che producono più grano, dove lo Stato va a prendere, e nelle zone dove c'è più tradizione di autonomia, come appunto l'Ucraina, il Caucaso, l'Asia centrale, dove c'era anche una differenza rispetto a Mosca più forte. Questa resistenza si esprime prima con manifestazioni violente, poi lo Stato ovviamente usa molta repressione, deportazioni, eccetera, mano a mano diventa quella che oggi viene chiamata le armi dei deboli, cioè i contadini lavorano sempre meno, ammazzano gli animali, trattano male gli arnesi, è una categoria ormai riconosciuta dalla storia, dalla sociologia, cioè che le persone deboli usano delle armi di boicottaggio diverse dall'opposizione frontale armata. Questo vuol dire che il sistema collettivo agricolo che Stalin costruisce a partire dal 29 ha una produttività sempre inferiore e questo crea quel clima di, come vi dicevo, fame con delle sacche di carestia piccole qui e là, ma diciamo c'è questa opposizione molto forte che ha i suoi punti di maggior forza nel Caucaso e in Ucraina e poi in alcune regioni del Volga, ma adesso non. E questa opposizione fa sì che i raccolti, anche perché queste fattorie collettive nessuno ci vuole stare, lavorano male, i raccolti diminuiscano sempre di più. Siccome allo stesso tempo lo Stato sovietico si era imbarcato in uno sforzo di industrializzazione, doveva importare macchinari, tecnologie e sperava di pagarli esportando materie agricole, perché lo Stato sovietico però aveva bisogno di esportare materia agricola. Allo stesso tempo ha bisogno di nutrire questi operai che erano andati in città perché la classe operaia era aumentata, l'esercito sempre più grande. Quindi voi avete uno Stato che ha bisogno di sempre più cibo con campagne che ne producono sempre meno. Questo fa sì che nel 1932 lo Stato è vicino al collasso. Cioè Stalin sa benissimo che c'è una situazione in cui e quando si suicida sua moglie, che il regime può crollare perché non ce la fa nutrire gli operai, non ce la fa mettere da parte riserve, le cambiali che ha preso in Germania non ce la fa onorarle, cioè c'è un pericolo sistemico. Questo pericolo avviene, si manifesta nella, diciamo nell'estate, primo autunno del 1932, ed è lì che Stalin decide, proprio questa è una decisione politica, di usare questa fame, questa carestia che era stata prodotta dalle sue politiche per spezzare la resistenza ai contadini. E lo fa usando uno slogan, chi non lavora non mangia, che è uno slogan storico anche della tradizione socialista, e le politiche in cui, finiamo così si capisce, le politiche sono sostanzialmente di due tipi. Uno di andare in Ucraina o anche nel Caucaso, sono le zone dove è più forte la resistenza, e prendere tutto. Noi abbiamo anche le foto, c'è tutto, si facevano requisizioni straordinarie, si prendevano anche i semi, le riserve personali, molti dirigenti non capivano perché si facesse, che Stalin aveva intenzione di usare la carestia come arma, dopo averla provocata senza volerla. L'altra cosa, siccome per Stalin i contadini erano la base della nazionalità, che era una teoria non solo di Stalin, una teoria normale in molta parte dell'Europa dell'Ottocento, per spezzare i contadini bisognava spezzare anche la cultura e la politica di chi li appoggiava, compresi i comunisti ucraini. Quindi lui lancia allo stesso tempo una politica, proprio è interessante perché il decreto si chiama sulle misure straordinarie per gli ammassi e i punti sono fine delle politiche di ucrainizzazione, cambiamento dei dizionari, cioè c'è una politica di repressione della lingua e della cultura ucraina che va di pari in passo a quella sugli ammassi, chiamiamolo, sulle requisizioni. E questo provoca nel giro di
4-5 mesi questa enorme catastrofe che dà vita alla vittoria di Stalin, perché Stalin ottiene, bisogna dirlo questo, ottiene i suoi obiettivi, cioè lui riesce a spezzare i contadini, a liquidare, diciamo, ormai l'opposizione, perché anche i nazionalcomunisti ucraini erano contrari a lui, e nell'estate del 33 può dire: io ho vinto la mia battaglia grazie a questo. Quindi l'Holodomor diventa proprio uno strumento per questa politica. Овдіюк Олександра Іванівна, моє прізвище, ім'я і по батькові. Народилася я у 1921 році. Мій батько, Овдіюк Іван Демидович, зазнав великого горя в окопах Першої світової війни. Був тяжко поранений там. І в Кременчуцькому госпіталі він лікувався вже після поранення. А мати моя була медсестрою там, та й вони там познайомились. Вона його доглядала, виходила. А більшовики агітували за землю, за волю, за кращу долю. І батько дуже вірив цьому, що буде цей кращий час. І він хотів його будувати. Дуже вірив. І як уже він вилікувався у Кременчуцькому цьому госпіталі, мати йому просила його: ти, каже, маєш спеціальність, а він по спеціальності бухгалтер був, а мати медсестра: ти, каже, маєш спеціальність, і я маю, та оставаємося тут. Ні, на село їдемо будувати нове життя. І він, і вони приїхали в Таргані. Це в Таргані я тут народилася. У 1929 році Сталін дав завдання на суцільну колективізацію. Це ж селяни саме взялися господарювати. Багато куркулів вже називали, хто багатший розжився, це ж уже за радянської влади. Та й батько виступив на нараді проти примусової колективізації. Тут його увечері, це було 15 жовтня 1929 року, а я була одна у батька, це ж мені тоді було 8 рочків. Та й він завжди як приходив додому та розказував мені: тату, розкажи казку. Пізно приходив, натомлений: о, тату, розкажи мені казку. І він мені розказував, що як же ж гарно ось ми будемо жити, як ми побудуємо цегляні будинки селянам, проведемо електрику, тоді ж цього всього не було, заасфальтуємо вулиці, нову школу збудуємо. І легше буде селянам працювати, бо будуть машини обробляти, тяжку працю виконувати, то легше буде. І оце таки він мені розповідав казки, і саме розповідає заново: тату, розкажи мені казку. Прийшов та й, коли тут постукали, відчиняю, увійшли військові, перетрусили все в хаті, що було де. Обшук зробили. І збирайся. То батько ще тільки встиг обернутися до мене та сказати: Шурочка, я повернусь, то я тобі докажу казку. Та й досі ж так він її не доказав. Так було. Це ми стали родиною ворога народу. Thank you.
розкуркулили оце сім'ю Бабенка Олександра, що це його розстріляли. Осталася його жінка Палашка Гнатівна Федорчук, Бабенко вона вже по чоловікові, із трьома дітками. Вийшла вона з хати з дітьми, нічого ж не можна взяти з собою вже, так як я вам розказувала, і ми з матір'ю вийшли. Під'їхала підвода, ще там кілька сімей розкуркулених стояло, на підводі сиділо. Їздовий, і ще супроводжаючий їх. І почали їх везти. Перевезли через Володарку, везуть, ось уже ніч. Ще везуть у степу за косівкою. Косівка – це ж далеко. У степу за косівкою сказали «злазьте» із підводи. Усі позлазили, ці жінки з дітьми, і сказали «от тепер, коркуляки, тут і розживайтесь». Як уже ж примусова ця колективізація здійснилася, то усе знаряддя, все реманент люди повинні були завести на господарство колгоспу і здати абсолютно і худобу теж, коні, там, воли, що було, це все треба було здати. А як уже перший урожай збирали, то не люди собі вже брали той урожай, вони не мали права, а звезли в колгоспну комору. У колгоспну комору здали хлібоздачу. Людям нічого не дали на трудодні. Здали хлібоздачу, на сінний фонд у коморі опечатали, охоронявся. Ну, а люди почали вже їсти тільки те, що в них було на городах, що в який у кого був запас. Ну, і як уже до Нового року ще якось держалися люди, ще якось держалися. Ну, що там у кого було? О, а тоді вже після Нового року уже почався помірок. Помирати стали люди із голоду. Да. Я займався історією Голодомору, і я почав дивитися газети 33-го року. От мені було цікаво, з перших чисел з січня і до літа, до осені. Я почав дивитися. Жодної згадки, жодної натяку, навіть коли ми сьогодні знаємо, що відбувалося, не було. Ні про який Голодомор. Це настільки ефективно працювала цензура, навпаки. Щасливі фотографії, виконали план, хліб здали там десь, і все, більше нічого не було. Навіть я почав дивитися медичні журнали, бо коли був голод в Україні 20-21 років, було дуже багато медичних журналів, присвячених голоду, феномену голоду. Там в 33-му році журнали українські, медичні, нічого не було, щоб можна було подумати, що існує така проблема, як дистрофія, там, голодом, всі ці явища. Це просто страхіття, як ефективно працювали. Я не знав в своєму житті, що таке бабуся, що таке дідусь. Я не знав. Чому? Тому що мої діди і баби загинули під час Голодомору в 33-му році, а я народився в 34-му році.
З 27-го року по 34-й батьки мої жили і працювали в Росії. В Росії не було Голодомору. Але коли вони почали, спробували запросити своїх батьків туди, до Росії, щоб врятувати від смерті, їх не пустили. З України нікого не випускали без спеціальних перепусток. Вся Україна була блокована військами НКВД і просто військами. І люди намагалися тікати. Ну, комусь вдавалося втекти, але, звичайно, батьки моїх батьків, вони були вже старі люди, і вони не змогли. Батьки мої передавали продуктові посилки, але теж вони ледве доходили, тому що все грабували, все. І тоді батьки мені розповідали, я уявив собі цю страшну історію, живуть люди в одній, начебто, країні, в єдиній, але не можуть виїхати із одного міста до іншого. Найстрашніше було те, що помирало багато дітей. Розрахунки такі, що від 5 до 7 мільйонів загинуло людей, із них десь процентів 40 – це діти. Це діти, це помирало майбутнє України. Семеро нас, увійшли ми в хату, він лежить, на столі його мати поклала, у хаті вже нічого не було, вже все проїджене, ні рушничка, нічого. На покуті тільки образи, а за ними сухі квіточки. О, він лежить, такий красивий, рослий. Нарядила його мати у матроську тільняшку, у чорні штани. Ми вперше це побачили, смерть свого однокласника побачили. О, мати над ним голосить: «Діточки, ніколи вже він не прийде до школи». Тут днів через три знов не прийшов. Це був Мелішенко Володя Гнатович. Знов не прийшов Бабенко Тиміш Мусійович. Не прийшов до школи. Ну, знов зібралися, знов ця сама група. Ідемо ми. Чого ж це він не прийшов, уже за цього взнати, чого він не прийшов. Ми йдемо, коли недалеко вже від тієї хати люди виходять, кажуть: «Дітки, не йдіть туди, бо вже його батька і мати збожеволіли, зарубали, склали уцю, їли його та склали в діжку, а те, що не доїли, та й викотили ту діжку». Із останками, аж там над ставком, ось як проїжджати там ставок оцей посеред села. Та й більше нас уже вчитель і не посилав, бо стало, і ми стали масово помирати уже багато. Половина класу вимерла. О, а до чого ж доведений був народ, а? До такого страхіття. Ще багато такого є, його просто не можна казати вже. Не можна, тут повно було. Це травма глибока, і вона придушена, вона
люди намагалися позбутися її, забути про неї. Ви знаєте, є такий прийом, просто щоб забути і не згадувати, але вона весь час виходить назовні. Були неймовірні втрати, які були співмірні з втратами України під час Другої світової війни. Під час Другої світової війни Україна втратила 8 мільйонів людей, із них 3 або 4 мільйони в війську були, солдатів, і 4 мільйони цивільного населення. Ну, це співмірно. І це одразу стало величезною не тільки психологічною, не тільки історичною катастрофою, але й демографічною. Тому що відтоді, після Голодомору і після війни, уже відтворення народу, зростання його чисельності, уже якоїсь там межі дійшло до в 60-х роках і припинилося. І ми стали втрачати велику частину нашого населення. Треба зрозуміти, що йшла війна уряду своїм народом. Це була війна жорстока, з величезними жертвами. Війна, в якій брали участь війська, регулярні війська, війська НКВД, каральні загони, в якій брали участь партійці, члени того партійного апарату. І ця війна призвела до того, що Україна була відрізана від інших республік, від Росії насамперед, і не пускали нікого, не випускали з України. А сама Україна була поділена на ряд зон. Ну, а по селу? По селу як було? Оце люди помирають, уже подоїдали все, що було, а у селі була створена комісія. І ця комісія, їй виділена була підвода. І комісія заходила у кожну хату, були в них такі штилі із кінчиком металічні, заходили в кожну хату і перевіряли, які є їстівні продукти, які є їстівні, ну це зерно шукали. І в кого найдуть, забирали. Забирали. Тут одна підвода їде та, що почали люди масово мерти. Одна підвода їде одним боком та, що везе цих уже померлих, зібрали. А друга їде по цих хатах, забирали. Комісія забирала. Що у селі була така сім'я Панасюк, Панасюк Михайло, Панасюк Варка, і в них було троє дітей. Старша Явдошка, це зо мною у школу ходила, у четвертий клас, і два хлопчики. І як у них комісія забрала все, що у них було, всю їжу, то вони закрилися в хаті, заперлися, натопили лежанку, натопили піч, заткнули каглу, це називалось каглу, заткнули і вирішили оце так померти. Моя бабуся мені також розказала багато історій, які сталися протягом Голодомору.
ну, в них була багатодітна сім'я, а її батьки були розумні, і її тато перечував, що щось має бути, і він половину урожаю зберіг, сховав у мішки і закопав в землю. А над ними посадив клумбу, щоб ніхто не здогадався, що там сховані гречка, мука, зерно і все інше. Моя бабуся розповідала мені ці історії для того, щоб попередити нас, що якщо станеться щось подібне ще раз, то щоб ми знали, що робити, де мали змогу де переховуватися і знали, як потрібно діяти в цей час. Як можна сховати хліб і все їстівне, що є в хаті, як потрібно діяти. Одна з моїх бабусь жила в Чернігівській області, там народилась моя мама, в такому глухому далекому селі. І, власне, від бабусі вперше в житті дізнався от про цей голодомор. Значить, все почалося з того, що вона зварила таку їжу, юшку з крапивою. І я дуже дивувався маленьким хлопчиком, я казав, а що це таке, звідки ця крапива і що це таке, що це означає? І вона мені пояснила, що це не просто там старовинний рецепт якийсь, а вона сказала мені, що це ще був засіб врятуватися у ці страшні роки. Наскільки я пригадую, моя бабуся, вона була дуже простою людиною, і дід, з ними я про це говорив, і вони не уявляли масштабі цього явища. Єдине, що проривалося, якісь такі речі проривалися, вони говорили про те, що тут є оця українська домінанта. Вони якось це було в їхніх якби оцінках цієї ситуації. І головна тема була тема виживання. Вони не прагнули давати політичні оцінки. Тема виживання, як вижити в цій ситуації, як врятувати дітей, бо сім'ї були багатодітні. Ще один момент був, це вони розповідали такі, так буденно, спокійно, вони розповідали, як люди могли навіть іти на злочин. Про факти канібалізму вони могли сказати, де там, яка сусідка цим колись там займалася. Тут такі якісь речі. І в мене це не могло тоді вкластися в голові, як це може бути, коли нам розповідали, що все добре і все прекрасно. Моя перша реакція була така шокова. Чим більше я читав матеріалів, тим більше я розумів, які маси людей в це були втягнуті. Що це не сотні тисяч, що це не лише Україна, що це явище дуже масштабне було для Радянського Союзу. А друга річ, на мене страшенне враження справляло те, що все це було секретно. Я не міг збагнути. В мене не вкладалося спочатку в голові, як режим міг це зберігати в таємниці і понад те одурювати Захід. Тому що сюди приїздили західні фахівці. Ну, наприклад, Радянський Союз мав взаємини з режимом Беніто Муссоліні в Італії. І якби була така негласна домовленість, що Муссоліні вголос не говорить про цей голодомор, хоча такі дипломати, як Серджіо Граденіго і італійський амбасадор в Москві, вони знали точно, що тут робилося. Оця правда, вона дуже довго йшла, і от це теж було для мене одним з таких елементів дуже, дуже вражаючих. Але я дуже радий, що і мама моя, і бабусі мої, от вони мені розказували якісь фрагменти, якісь деталі, може без таких подробиць, може без такого панорамного бачення цієї ситуації, але вони мені розказали, і якби режим не змінився, я би обов'язково розказав це своїм дітям. Свою діяльність я розпочав із порядкування кладовищ, цих святих місць для кожного українця. І в один момент на краю кладовища я побачив
глибоку впадину, куди люди зносили сміття, залишки від прибирання могил. І я здивувався, що це за впадина, звідки вона взялася на цьому святому для кожного жителя цього села місці. Запитав у бабусі, яка порядкувала в себе на городі. Її город доходив якраз до межі кладовища. Звати її було Настя Нестеренко. Запитую бабусю, скажіть, будь ласка, що це за впадини? Мовчи. Мовчи, нікому не кажи. Це ж під час голодовки, так тоді люди говорили, тут була викопана довга і глибока траншея. І сюди щоденно гарбами. Гарба – це підвода, запряжена кіньми. Звозили по 10, 12, а то і 15 померлих страшною голодною смертю людей. І кидали їх прямо один на одного, не шануючи, не відспівуючи їх і не ховаючи за християнськими звичаями. А це, каже, кісточки тих безневинно убієнних рушились, і земелька осіла. Мене коси дибки стали. Як це так? Ще є живі свідки тієї страшної трагедії, а ми топчемось по кістках цих безневинно убієнних людей. І я дав собі на цьому святому місці слово, що тут буде споруджено пам'ятник. Приїхали з батьком на його батьківщину в Умань і почали шукати. І знайшли поле, і там отакі горби. І все. Подеколи десь там стояли хрести. І нічого. І ми ходили і шукали, і приблизно десь в тому там в якомусь місці вони були батьки, але нічого не відомо, і так воно і залишилося. І тих безіменних могил розсіяно по всій Україні. І це теж є страшне, тому що ми просто в той час це був перервалося таке, перервався зв'язок часів і зв'язок поколінь. Батько застав Голодомор. Він розказував все, відчували вони, але вижили. Ну, у нас Чернігівщина, там ліси, річки є, так що легше було трошки вижити. От, а там, де, допустимо, Запорізька область, Донецька, там було складніше, бо там степи, і не можна було в ліс зайти, щось зібрати. Ну, взагалі, в той час всі боялись говорити, розказувати. Були такі часи, що за те, що ти багато розказуєш, можеш в Сибірі знову опинитись. Коли був комуністичний режим, то все замовчувалось, нічого не... Ми ж не знали нічого, що була биківня, що був голодомор, що були розстріли, що... Багато чого відкрилось. Відкрилися архіви. Ну, це було як приказ партії, нічого не показувати, не розказувати, що вони творили. Замітали сліди, ну як. Це абсолютно зрозуміло, що вони ж не могли розказувати, що вони творили в 30-х роках.
Моей в 33-м году было 12 лет, это уже достаточно большая девочка. Вот, и когда в конце марта совсем уже ничего не стало, то бабушка для того, чтобы спасти оставшихся детей, а была мама, еще двое сыновей помладше, там 6 и 8 лет, она пошла к своей сестре в Воронежскую область. Ну, это на границе с Харьковской. Так, километров 200, да? Примерно. Вот. Ну, представьте себе, голодная, изможденная женщина одна. В конце марта. Это достаточно холодно еще. По страшному голодному краю, где могут и скушать. А уж если что-то есть съестное, так точно убьют, хотя бы ради того, чтобы забрать то, что есть. Вот, она добралась туда, сестра ей дала мешок сухарей, мешочек. И она эту еду умудрилась принести домой. Ну и благодаря этому она спасла и свою жизнь, и своих детей. И когда, кстати, она никогда мне об этом не рассказывала, хотя я каждое лето там гостила и была у нее, потому что боялась, как бы це дитині не вийшло боком, да, не повредило. И рассказала мне уже тетка. Гораздо позднее, когда я сама стала интересоваться вопросами истории семьи и что к чему. Ну и я должна сказать, что, конечно, все приключения, допустим, там Штирлица, с моей точки зрения, в сравнении с тем, что делала бабушка, выглядят как-то так. Не придумано, попроще. Потому что это чудовищные вещи. В принципе, нормальному человеку понять это, осознать в полной мере практически нельзя. Так что... Голод в этой земле... практически невозможен. Если там была засуха или какие-то неблагоприятные климатические условия, и не уродили там пшеница, кукуруза и все прочее, все равно население, да, оно не будет недоедать, это будет тяжелое время, но оно от голода не умрет. Будут другие продукты, какие-то там овощи, соленья, что-то, бахча, в общем-то, как-то люди выкрутятся. Для того, чтобы люди умирали от голода, нужно было их лишить всех средств к существованию, всех продуктов. Что и было сделано. Своими, кстати, как правило, не с Луны они прилетали. Как правило, свои по большей части даже украинцы. И местные, в общем, что говорить. Время такое было, и люди такие были, и люди делали это совершенно,
искренне убежденные, что они делают правильно. Правда, достаточно чудовищное убеждение. Ну, и время было достаточно чудовищное, так что удивляться нечему. От уже, оце зараз березень, на початку березня, а в колгоспі теж ж треба посівна, треба ж було сіяти, треба ж було піднімати сільське господарство. О. А не було нічого, голова колгоспу тоді був Соловей Пилип Артемович. Та й він договорився із двома хлопцями, що вони, комора була, фронтони були з дощу. Глиняна, так обмащене, дерево обмащене, о, там насінний фонд цей опечатаний. То щоб вже ж чимсь тих людей приманити, які ще залишилися, половина ще тільки людей залишилося із села живих, таких уже напівживих. То хлопці уночі відкривали, приставляли драбину, це було таємно, приставляли драбину, відкривали дошку з фронтона і набирали там клумачок зерна того насіньового. А на колгоспі млин був, мололи його середночі, ну це було таємно, ніхто не знав. Встановили великий котел на колгоспі, там поваром поставили дуже таку хорошу жінку, Яремчук Ярину Радівонівну. І вона раненько розколочувала оцю муку у цьому котлі великому і кип'ятила. І це виходила така рідина, така сиро. Там не було грудочок із тієї муки, але підтримка якась була. І треба було... щоб люди йшли вже на роботу і почули, що це ж там оця линда черпаком роздається. Виробив норму, черпак тобі цієї линди ввілють. З горнятами, з глечечками приходили. Вони на силу лізли, але приходили. Вироблять норму і є їм уже оце щось. Я там жила близько, то трактористи, які? Тоді ж трактори були без кабін і без шин оціх, а трактори були ці хордзони такі, залізні ці колеса. О, то не могли, пухлі ноги були в трактористів, то їх підсаджували на трактори, щоб вони якось там орали. То це таким чином тоді оце підтримали селян. І в пам'ятку мені стою, я дивлюся, а люди йдуть, ті падають, а йди ж до того котла, до того якось би, щоб добратися. А один чоловік з палицею ішов, упав. А це на горбок треба було на колгоспі, як так збиратися. Ідуть люди, мимо ніхто ж був, народ уже такий був, що не дивилися, хто там помер, то він силкується, встав. Раз, ще трошки пройшов, знову упав. І тільки впаде, та він отак руку, отаку, так як дай до того. І так він і не дійшов, а то третій раз уже упав, та й уже він не ворушився. А всі мимо йдуть байдуже, тоді його забрали на цвинтар.
Il nonno, il mio, io lo ricordo molto, che era molto piccolo quando è morto. Morto negli anni Ottanta, però non raccontava molto. È peccato che, ad esempio, io non posso ricoverare tutti questi fatti e ritrovare la verità, perché adesso anche molto difficile, perché gli archivi non ci sono, non c'è niente. Le chiese sono state distrutte per trovare qualcosa e... Quelli di altri parenti non si sa neanche... No, non si sa neanche dove sono stati, come sono stati sepolti, dove sono stati, niente, niente. Non c'è niente. Degli anni 30 non ci sono le tombe proprio. Il problema è che la nostra generazione sapeva pochissimo di questa cosa. Della guerra sì, che c'era sempre su TV, eccetera, però la carestia non si parlava niente, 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 niente. Solo che tutti questi, le persone vecchie, nonni, eccetera, potevano dire qualcosa, ma sempre dicevano della fame, non della carestia. Il fatto della carestia si è stato svelato solo dopo la caduta dell'Unione Sovietica. Після Голодомору, значить, років 2-3 люди мовчали, мовчали. А потім, десь перед самою війною, можливо, чи раніше, про це почали, як то кажуть, пошепки говорити, розказувати почали. Хоча за це каралося. Тих людей, які про це розказували, вони ж зникали невідомо куди. Їх вони в село більш не поверталися, тому що це було проти, тим паче, що було об'явлено і в пресі, і на всіх партійних зібраннях, що голоду не було. А якщо говорив про хто-то голод, так мотували тим, що це був не врожай. Насправді врожай був такий же, як в 32-му, 31-му, 30-х, 29-х роках. Це навіть Калінін, ну знаєте Калінін, да? Він на з'їзді колгоспників в 34-му році сказав, що люди сражали голодом не тому, що був не урожай, а тому, що вони не хотіли чесно трудитися. Це слова Калініна, це записано на з'їзді. Так насправді хто не хотів? Насправді, хто не хотів трудитися, щоб люди помирали? Раз уже згадали у журналі «Огоньок», у цьому центральному, значить, настав час уже зробити перепис оцих людей, що загинули з голоду, поки ще є живі свідки. І я пішла до своєї хорошої такої знайомої, ось на кінці села вона жила, Аліса Антонівна Масло. А в неї така трагедія була, що родина була з 5 душ, то вона одна тільки осталася, а то всі померли. А вона грамотна була, вона зразу її в дитячий будинок забрали. А тоді вона гарно вчилася, її поступила вона і в педучилище, але сироті не було за що вчитися, та й вона пішла працювати у колгосп. У партію вступила, член КПРС. От, думаю, я дочка ворога народу, а вона член КПРС, ще й така сім'я в неї, бо в мене сім'ї ж не було, я ж одна. Я кажу, як не боїтесь, бо можуть розправитися так, як з моїм батьком. О. Я кажу, не боюсь. А вона каже, і я не боюсь, хай мене хоч до стінки ставлять. І ми вдвох почали оце працювати. Оце тут вона, моя Аліса Антонівна.
О, оце вона. О, ми вдвох почали працювати з нею. І оце ми все село ворушили, ходили, розпитували. Це довга була робота. Аж до 24 липня 1988 року. То 367 душ унесено у нас у списки. А ви да. тоді ще працювали в школі чи ні? Ні, це вже будучи на пенсії. Я у 1976 році, 55 років, та й пішла на пенсію вже. А я історію читала. А це не це, ця тема взагалі це. А в душі, в серці воно носилося у мене. Так, а ви в школі, коли розказували там про 30-ті роки, то казали те, що все було добре? Та нічого, було... цього не було, це згадки ніякої, Боже, це, я ж кажу, це люди один з другим боялися навіть говорити, згадувати. Усі раділи, що вони вже вижили якось, що вони вижили. О, бо тут же ж пустиня була, пустиня. Оці ж вулиці, це вже пізніше вони були заселені, тут зовсім інші хати були. Виморили народ. C'è sicuramente un Occidente concentrato sulla crisi, perché c'è la grande crisi del 1929, la disoccupazione, un discorso pubblico dominato soprattutto a livello intellettuale dalla sinistra e quindi non ostile all'Unione Sovietica. C'è una voglia di credere a posti dove va meglio, visto che c'è una crisi del capitalismo, cioè non so come dire. Cioè da noi si sta tanto male, da qualche altra parte bisognerà pur star bene, diciamo meglio. Detto questo, ci sono poi cause invece specifiche di disinformazione che sono abbastanza notevoli, perché per esempio in Italia il governo fascista, che è perfettamente informato, sceglie di non dire quello che sa sul socialismo e sull'Unione Sovietica, cioè Mussolini decide di parlare dei successi dell'agricoltura sovietica, sapendo che in Unione Sovietica si moriva di fame. Questo perché? Perché Mussolini diceva, bene, c'è la ragion di Stato italiana vuole che oggi andiamo d'accordo l'Unione Sovietica, quindi non si parla male del paese con cui andiamo d'accordo. Direi però, accanto a questo, non bisogna sottovalutare quanto si sapeva. Per esempio, negli Stati Uniti, faccio esempio gli Stati Uniti, ma è vero anche in Germania, è vero nei paesi, c'erano grandissime comunità emigrate, ucraini, ebrei, russi anche, che sapevano tutto, nel senso che ricevevano lettere disperate di richiesta di aiuti. Io direi che tutti i paesi confinanti, una parte della Germania, gli Stati Uniti, ma anche il Brasile dove c'è una forte immigrazione ucraina, sono tutti posti dove la carestia si conosce. Se uno non lo capisce, non capisce nemmeno la forza dell'anticomunismo popolare in questi posti dopo la Seconda Guerra Mondiale, perché questi sono posti dove le cose erano note. Quindi c'è anche, ecco direi, da un lato c'è una non conoscenza, ma non bisogna nemmeno sottovalutare la conoscenza, perché c'è tutte e due. È vero che dopo la Seconda Guerra Mondiale, la vittoria dell'Unione Sovietica e la decisione politica dell'Unione Sovietica di non parlarne, anzi di negarne l'esistenza, questo ha avuto un peso politico. Cioè bisogna distinguere tra gli anni 30 in cui le informazioni sono circolate più di quanto si pensi e il secondo dopoguerra, quando queste informazioni sono state, diciamo, schiacciate anche dal prestigio maggiore che ha l'Unione Sovietica in quanto potenza vittoriosa.
E non, in fondo forse non è un caso, è proprio quando iniziano a manifestarsi segni di sgretolamento di questo che questo inizia a venire fuori, no? All'inizio degli anni Ottanta sostanzialmente. Тема мене зацікавила хоча б тому, що в українському суспільстві є неоднозначне ставлення до проблеми Голодомору. І мені цікаво саме стало, чому таке неоднозначне ставлення і чому в різних регіонах України є це відношення. Особисто в моїй сім'ї моя бабуся пережила Голодомор, вона з Київської області, і вона мені розповідала ще від маленької, коли я проводила з нею час, про те, як останній кусок хлібини вона ділила разом зі своїм братом. І це настільки вразило мене, що я зрозуміла, чому люди, які саме на тій території, де пережили Голодомор, вони це відкидають, вони говорять, що цього не було. Чому так сталося? Тема Голодомору – геноцидів. І Голодомору як геноциду – одна з тем, якою займається наша кафедра. Рафаель Лемкін, автор терміна «геноцид», батько конвенції про геноцид, про злочин геноциду, він говорив про те, що цей Голодомор – це є приклад класичного геноциду. Знищення української нації, яке відбувалося в 4 етапи. Перший етап – це було знищення інтелігенції, далі знищення церкви, потім власне винищення селянства через Голодомор і потім фрагментація української нації через переселення людей. Тобто на місце винищених українців переселяли з інших районів, інших територій Радянського Союзу. В Україні до цього часу, як вже казали студенти, за цей злочин ніхто не покараний. Але, на щастя, вже є рішення, постанова апеляційного суду міста Києва 2010 року, в якій зазначено, що чітко вказано 7 прізвищ – Сталін, Молотов, Косіор, Чубар і інші ще троє – вони винні в організації злочину Голодомору, як геноциду. У цьому курсі, це вже чисто науковий підхід, ми порівнюємо Голодомор з Голокостом, з вірменським геноцидом, руандійським геноцидом, йогославським геноцидом, кампучійським. Тобто ми в Дарфу, тепер геноцид, який відбувається зараз, і досліджуємо Голодомор в контексті інших геноцидів. Тобто тут потрібні чіткі юридичні аргументи, тут не мають бути почуття. Що спонукає? Ну, я б не сказала, що це масове таке захоплення цією темою. Ті, хто, мабуть, особливо є свідомі, студенти, звичайно, що на темі геноциду, на темі Голодомору, вони не побудують свою майбутню діяльність юридичну, це зрозуміло. Але те, що вони, попри те, обирають такий курс, як міжнародно-правові аспекти злочину геноциду, це свідчить про те, що вони не байдужі до історії, вони розуміють, що тема Голодомору є такою, я б сказала, однією з найважливіших для побудови нації. Українська нація, яка ще зараз в процесі формування, вона будується в тому числі на основі ось цієї пам'яті щодо Голодомору. І ті, хто заперечують Голодомор як геноцид, дуже добре це розуміють,
що заперечуючи Голодомор, вони тим самим прекрасно розуміють, що це не сприятиме створенню української нації, що і потрібно, власне, таким людям. Молодь, вона завжди відкритіша, мені здається, і... Ну, тобто, тут набагато легше. Але я не виключаю того, що завжди знайдуться ті люди, які, можливо, ще тієї старої закалки, які будуть, ну, вони будуть вперто не визнавати, це не геноцид, ну, це не Голодомор, цього взагалі не було. А що б вони не читали, вони будуть казати, що це сфальсифіковані речі, цього неможливо уникнути. Ну, принаймні, в реаліях України, такої, якої вона є зараз, певною мірою розколотою на дві частини. Ну, тобто, тут... Цього просто, ну, від цього нікуди не дінешся, це буде завжди. Не было у нас родственников близких, которые от этого пострадали. К счастью, не было. Из рассказов знакомых, из документальных фильмов. Только когда развалился Советский Союз, информацию получили открытую. Раньше нет. Дети, которые постарше, которые учили, что-то слышали, они как-то это немножко понимают. А для малышей это вот равносильно, что для меня это рассказы о Рамзесе, о пирамидах. Для них это очень-очень древняя история. Очень древняя, и плохо понимают они это. А может быть, это и хорошо. Так лучше, что они не понимают. Дай Бог, чтобы они этого не знали. Никогда. Я, наверное, неправильно выразилась. Помнить нужно. Помнить нужно, знать нужно. Не хотелось бы, чтобы это коснулось их, чтобы это не повторилось. Вот. А учить, конечно, нужно, помнить нужно, знать нужно. Свою историю, свой язык. Да, безусловно, эту тему замалчивать нельзя. Но вот что думает мое окружение, значит, что я думаю по этому поводу? Дело в том, что сейчас обстановка в Украине очень тяжелая. И, безусловно, помнить нужно, но нужно что-то делать и сейчас для наших детей. Голодомор нужно помнить, но нужно же думать о людях, о нашем будущем нужно думать. Это мое мнение. Это твое. Это мое мнение, это мнение моих близких. Важливе, але, як на мене, менш важливе і менш люди усвідомлюють його важливість, ніж це було б нормально, на нормальному або достатньому рівні. Я думаю, ще й тому, що тривалий час доступ до інформації, до різних джерел історичних був обмежений або закритий, а потім водночас, впродовж поступово, але часом і вибухово, ми отримали цей доступ. І ще має пройти доволі багато часу, щоб багато людей розібралися в цій історії, познайомилися з фактами різними, з ґрунтовними науковими працями, ну, більш об'єктивними, ніж, наприклад, були написані в часах Радянського Союзу. Тобто, загалом, якщо так узагальнити, не до кінця усвідомлено людьми важливість національної пам'яті, розуміння, що це є таке і навіщо, і ще через те, що інформації або бракує, або навпаки її так багато, що невідомо, що з того правда. Важливо і має передаватись, тому що це не маленький факт, це дуже значна. Дуже важливий період, дуже значна подія в тому плані, може, і значення, і в той момент, коли вона відбувалась, і наслідки, які тривають, і я думаю, що триватимуть дуже довго. Коли це
не пережито так близько, то не усвідомлюються масштаби. Коли читаєш про це цифри, факти і книги художні, там, твори письменників, де описуються емоції, почуття, там, життя людей впродовж кількох місяців перед тим, як вони померли, звичайно, це зачіпає і це викликає якісь настільки важкі враження, що в це важко вірити, в це не хочеться вірити, що це дійсно було і що скільки людей були причетні до організації цієї події і реалізовували, і були, хтось це задумав, хтось наказав це зробити, хтось це виконував. Тобто ці, ну, вони і вони теж, я думаю, що для них це теж не минуло безслідно. Тобто кількість людей, ми може знаємо цифру людей померлих, але кількість людей, яких це зачепило, набагато більша. Числа наше село було визначено, щоб пом'янути убієнних голодом у селі Тарган, а заодно і по всій Україні. То тут був повний цвинтар. І оце ці, що приїхали разом з нами. І теж священник, той, що приїхав, зачитував усіх поіменно тарганців, і заодно по всій Україні. І вже вечір був, вже так смерклося, а у всіх людей пороздавали свічки, горіли свічки у всіх. Це було дуже було зворушливо було. Та, то здавалося, наче то, так здавалося мені, що наче то не свічки горять, а то горять душі померлих свічать, що їх покликав Бог на це їхнє перше поминання, що перше вони возбудилися, їх за їжу ніхто не згадував ніколи.